Торкаючись, бачу. У Дніпрі відкрилась виставка для незрячих людей. В експозиції історичного музею – скульптурні портрети великих українців. Проект втілюють обласна рада та міжнародна неурядова організація «Ротарі клуб». Сьогодні скульптури представили першим відвідувачам, які охоче поділились своїми враженнями. Ірина Каблоцька, розповість більше. Лицо вона. Душаве лицо, вона перенесла мова. Подружжя Божко знайомляться з експонатами. Ощущення, звісно, найприємніше, тому що ми вчили їх в школі, коли знайомилися, а зараз все це наочно. Крім того, що можна на дотик вивчити об'ємний портрет, до кожного експонату додається аудіоінформація і відповідний текст. Лише деякі з групи перших відвідувачів незвичної експозиції володіють абеткою Брайля. Віктор читає дуже добре. Народився кріпаком і завдяки своїм талантам був викуплений. Віктор Волосюк не бачить з дитинства. Розповідає, такий метод знайомства із портретом вражає його. Зрозуміти можна от лоб, от брові, глаза, ніс. Важко уявити, наскільки ці люди радіють таким заходам. Ті, хто з ними працюють щоденно, можуть довести реальну користь від виходу підопічних у світ. На жаль, дуже рідко буваємо, але є люди, які хотіли б відвідувати, але не мають такої можливості, тому що доступність не створена. Дуже важко пересуватися тротуарами, транспорт не пристосований. І саме ці виставки дуже рідко, коли пропонуються, наприклад, якщо людина приходить незрячою, їй дуже рідко дають відчути на дотик експонат. Всі 10 днів роботи виставки для людей з Українського товариства слабозорих розписані. Вони приїжджатимуть з усіх міст Дніпропетровщини. Цей проєкт, кажуть ініціатори, в першу чергу має соціальну складову. Художники і скульптори створювали безплатно ці скульптури. Діти, які плохо слышать, їх розписували. А ті, хто плохо бачать, їх тепер можуть пощупати. Спеціальна краска, яка дозволяє краще відчувати контури. У подальших планах створити також спеціальний фільм, який зможуть побачити люди, обмежені у можливості відвідувати кінотеатри. У ці ж дні вони будуть знайомитися із скульптурними портретами великих українців. До речі, виставка, яку називають абстрактною інсталяцією, працює для всіх бажаючих. Але, здається, це може стати цілком реальним побаченням з незвичайними людьми, які живуть поряд з нами. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.